Безробітні через недугу близько 25 мільйонів людей можуть втратити роботу через коронавірус. Про це заявила міжнародна організація праці. Такий сценарій можливий за умови, що уряди не вживатимуть масштабних оперативних заходів, вважають в організації. І додають, вплив нинішньої кризи на безробіття може бути значно меншим, тому закликають до термінових масштабних та скоординованих заходів для захисту працівників, підтримки робочих місць та доходів, а також стимулювання економіки.